Підтримати євромайданівців не лише морально можуть усі небайдужі. Чим діляться з мітингуючими тернополяни і що є найбільш необхідним у сюжеті Ірини Худоби? Близько сотні тернополян кожного дня допомагають євромайданівцям, як тернопільським, так і тим, хто в столиці, найбільш необхідним. Як повідомляють в оргкомітеті, здебільшого це продукти харчування, а також одяг, ковдри, шарфи, рукавиці та засоби гігієни. Найпотрібнішими наразі є теплі речі. Потрібні рукавиці, шарфи і якісь такі теплі покривала, щоб люди могли собі зігрітися в Києві. Найбільше кажуть, що потрібно взуття, адже зараз дуже холодно і особливо чоловічого. Здебільшого, каже Ольга Шимків, речі і харчі приносять люди середнього і старшого віку, які з певних причин не можуть самі стояти на Майдані, а тому допомагають страйкарям у такий спосіб. В оргкомітеті запевняють, знаходяться серед них і справжні герої. Тут був дідусь старенький з бабусею, які від початку Майдану тут стоять і весь час вони приносять там свої якісь харчі, які вони собі там запасли на зиму. От, і вони кожного дня стоять від ранку до вечора, розливають всі мітингуючі теплий чай. Приносити продукти та речі можна у пункт в драмтеатрі та у намет оргкомітету на Майдані. Передають їх нашим землякам у Київ автобусами з мітингувальниками.